У зоопарку мексиканського міста Тласкала з'явився новий мешканець – рідкісне біле левеня. Напередодні його вперше показали публіці. Після народження від малюка відмовилася левиця. Два місяці його виходжували ветеринари. І зараз тваринка почувається добре, а відвідувачі просять допомогти з вибором імені. У світі лишилося не більше 300 білих левів. Їх винищують через незвичний колір хутра.